Олександр Ісаєнко живе в місті Гуляйполе Запорізької області разом із дружиною та семирічним сином. Розповідає, під час обстрілів разом із родиною ховаються у льоху або за двома стінами. Там он сама безпечна кімната у нас є за двома стінами і вікно закрив досками. Добротними. Попри постійні обстріли, відсутність електропостачання та газу, до нових реалій життя вже призвичаїлись, каже Олександр Ісаєнко. Воду привозить по Покровську. Світло, де там треба, поробив, ну тільки все від акумуляторів. Хлопці допомогли генератор купити, і ще плюс ще один буде. До родини Ісаєнків вже не вперше приїжджають представники поліції, аби переконати виїхати разом із дитиною до Запоріжжя. Пан Олександр каже, наступного тижня дружина з сином планують поїхати в місто до родичів. Я просто боюсь, що якщо я поїду, що ми всі виїдемо. Жінка то з малим хай їдуть. А якщо я виїду, то багато чого тут потім свого не знайду. На наступній неділі давайте договоримося. Давайте договоримося, без питань взагалі. Давайте договоримося. Ви запланували завтра їхати, сьогодні дзвоните? Ну, трішки, щоб раніше, просто ми спланували. Добре? Ми спланували все, що вам треба, будь-яку кількість речей. Якщо у вас є потреба, ми вам покажемо, куди ми поселяємо. Психологиня відділу кадрового забезпечення Нацполіції в області Вікторія Слотіна-Чорна розповідає, Гуляйполе щодня обстрілюють окупанти, тож намагаються переконати родини з дітьми виїжджати. 17 квітня разом із колегами з прифронтового міста евакуювали маму з 5 дітьми. Усім надали прихисток у Запоріжжі. Деякі родини після спілкування з правоохоронцями виїжджають самостійно, зазначає поліцейська. У нас проводились планові профілактичні роботи, ми відпрацьовуємо на даний час Гуляйпільську громаду, проводиться ця робота постійно національною поліцією, поліцейськими офіцерами громади, спільно з нами постійно виїжджає служба у справах дітей. В принципі, ці родини вже нами відпрацьовувалися, але зараз ми продовжуємо цю роботу. Наразі в Гуляйполі, що в 3 кілометрах від лінії фронту, залишаються жити 19 дітей, повідомила Вікторія Слотіна-Чорна. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.